18 років досвіду роботи офіціантом у Миколи Макаровського. Останні роки чоловік ділиться досвідом з учнями, хоча секрети на камеру не хоче розповідати. Ми секрети не розповідаємо, бо це є моя таємниця. Відвідувач спочатку ходить в заклад, а потім вже ходить на офіціанта. Тобто офіціант, вже знаючи людину, знає його всі потреби і відповідно може йому надати ту чи іншу допомогу. Як правильно сервірувати стіл, подавати страви та спілкуватись з клієнтами навчають у Вищому професійному училищі ресторанного сервісу і туризму. Сьогодні студенти практикують з 8 до 8. У навчальному ресторані обслуговують фуршет на 280 осіб. Тут в ресторані ми працюємо по графіку через день. Ми обслуговуємо різні заходи, це також це є весілля, зараз різні фуршети, обіди комплексні для наших студентів. Ми займаємося сервіруванням, обслуговуванням різних видів, повне обслуговування, часткове обслуговування. А от цей студент-офіціант нещодавно пізнавав секрети французького сервісу, стажувався в Альпах. У нас в училищі були курси французької мови, де практично з нуля мене навчили до вище середнього рівня. Англійську в школі, і тут теж є курси, тут в нас є курси французької, англійської, польської мови. У невеличкій ресторації у львівських підвалах, кельях, страви, як і атмосфера, домашні. Це їхній секрет успіху. Я, мабуть, буду реберця. Реберця. Я теж буду реберця. Реберця з меду, так? На десерт маємо півгрушки вареної віні з морозивом і маємо сирничок. Дуже смачний, він зроблений так з персиками. Пан Михайло виконує обов'язки адміністратора, бармена і офіціанта. Ресторацію відвідує чимало гостей, туристів зі сходу України. Усім потрібна увага. Що тягне до тої справи? Ну, привик працювати з людьми, хоча з людьми працювати досить таки тяжко і важко. Це як приходить клієнт, він хоче, принаймні, щоб ми побільше уваги приділили, кожен клієнт бажає не поставити миску зупи, розвернутися йти, а просто приділяти найбільше уваги, щоб він думав, що тільки коло нього хтось стоїть і всі його, як то каже, захцянки виконуються. Досвідчений кельнер переконаний, аби клієнт знову хотів повернутися саме у цю ресторацію, його потрібно приймати з радістю та повагою.